Понеділок, 15 січня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. На Миколаївщині 14 людей захворіли на кір, з них троє – це діти. Такі дані оприлюднили миколаївські медики. Наголошуємо на тому, що вакцинуватися потрібно всім і не треба чекати до тої хвилини, коли вже хвороба, коли вже людина захворіє. Новий тариф на воду для населення у Миколаєві. Його сьогодні затвердили на засіданні виконкому. Орієнтовно тариф знизився на 27 копійок. Чіпування домашніх тварин. Усе про цю процедуру дізнавались наші кореспонденти. Тут необхідність, тому як собака в випадку утери може легко знайтись. Колядники у тролейбусі. Один з миколаївських тролейбусів перетворився на різдвяний вертеп. Подробиці далі у випуску. Негода насувається. Штормове попередження оголосили на Миколаївщині. Синоптики повідомляють, що вже від завтра, 16 січня, вхурделить. Складні погодні умови, сніг, мокрий сніг та дощ очікуються на території всієї області. За прогнозами гідрометеорологів, триватимуть три дні. У четвер, 18 січня, сильні опади, налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться та сніговий накат. Віхола супроводжуватиметься поривами вітру до 22 метрів на секунду. Подекуди швидкість сягне 30. Температура повітря коливатиметься від 5 градусів морозу до 5 тепла. Втім, на водохрещу 19 січня, наголошують синоптики, прогнозується поступове послаблення опадів. В Миколаєві та області станом на сьогодні зареєстровано 14 випадків захворюваності на кір, з них троє дітей. Це на 30% більше, ніж за аналогічний період 2017 року. Про це телеканалу «Миколаїв» повідомив речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. За його словами, незважаючи на те, що рівень захворюваності на кір в області підвищений, ситуація на Миколаївщині повністю контрольована. Отримано 17 342 дози необхідної вакцини. Це 66% від потрібної норми. Решту очікують найближчим часом. Зараз на стаціонарному лікуванні знаходяться 8 дорослих і двоє дітей з важким перебігом, обидві дітини з важким перебігом. Наголошуємо на тому, що вакцинуватися потрібно всім і не треба чекати до тої хвилини, коли вже хвороба, коли вже людина захворіє. І до подій на сході України російсько-окупаційні угрупування продовжують нехтувати домовленостями про тишу на час новорічно-різдвяних свят та обстрілювати із заборонених Мінськими угодами мінометів оборонні укріплення ЗСУ. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог з мінометів різних калібрів та озброєння БМП вів вогонь по позиціях сил АТО неподалік Новолуганського. Обстрілам із гранатометів піддалися опорні пункти наших воїнів у районі Гладосового, Луганського та Троїцького. На Донецькому напрямку за світлої пори доби противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї у передмісті Авдіївки. Також неподалік Кам'янки українських оборонців обстрілював ворожий снайпер. Загалом за минулу добу зафіксовано 6 обстрілів опорних пунктів Збройних сил України. В двох випадках українські захисники були змушені відкривати вогонь у відповідь. Внаслідок ворожих обстрілів двоє українських воїнів зазнали поранення. А під Авдіївкою вперше після завершення різдвяного перемир'я окупанти обстріляли позиції наших бійців вдень. Роботи батарея противника, міномет 82 мм. От зараз було 2 снаряди. Тобто працювали зі сторони Спартака в сторону Авдіївки. Тобто противник наглеє, вже починає йти на обострення. Вчора йшов інтенсивний обстріл, так само в вечірнє час. Видно чітка агресія, тобто то ж саме РПГ, то ж саме АГС, коли-николи СПГ. Також використовуються більш, так сказати, улучшеними видами зарядів на РПГ. Термобалістично-осколочно-фугасними. Українські бійці кажуть, через погіршення погодних умов та сніг коригувати вогонь ворог не може, тож гатить навмання. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. 47 осіб евакуювали напередодні з Миколаївської багатоповерхівки. Пожежа сталася в одній з квартир будинку, який розташований по вулиці Океанівській, що у Корабельному районі.
Рятувальники з'ясували, загорілася кімната на третьому поверсі, через що утворилося щільне задимлення у квартирі та на сходових клітинах. Вогнеборці спільно з поліцейськими вивели власника помешкання на свіже повітря. Чоловіку 61 рік, для обстеження його шпиталізували до лікарні. Також евакуювали 46 мешканців, з яких 4 – дитини. Допомога медиків не знадобилась. О половині 10-ї вечора пожежа на площі 20 метрів квадратних локалізована, майже о 10-й ліквідована і причина встановлюється. Від головного управління ДСНС України Миколаївській області залучало 4 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. Новий тариф на воду для населення у Миколаєві. Його сьогодні затвердили на засіданні виконкому. Послуга з відкачування води, яку здійснює міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал», коштуватиме відтепер дешевше. На одному кубометрі населенню вдасться зекономити від 27 до 31 копійки. Згідно постанов Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, тарифи на водопостачання «Миколаївводоканалу» повинні знижуватися. У зв'язку з цим комунальники перерахують вартість тарифу від 17 грудня минулого року. Орієнтовно тариф знизився на 27 копійок, і за счет того, що із тарифу були исключені затрати на перевірку прибору учету. Раніше така перевірка була безкоштовною, але надалі жителі Миколаєва сплачуватимуть її вартість окремо. У «Миколаївводоканалі» запевнили, ціна послуги не перевищує 60 гривень. Щоб виконати цю роботу, достатньо подзвонити до комунального підприємства. Частота перевірок залежить від терміну гарантії на прилад. Тобто це перевіряти прибор на відповідність його показателей заявленим производителем. Тобто раз в 4 роки необхідно осуществляти цю перевірку. Неповірений прибор учету не є прибором учету. Об цьому говорить закон о метрології і стандартизації. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» з 15 січня проводить чіпування домашніх тварин за пільговою ціною. Наскільки процедура важлива та чи користується попитом, дізнавалась Валентина Гурова. Родина Оранських на чіпування привели одразу двох домашніх улюбленців – таксу Тіма та чихуахуа Санту. Господарі переконані, для собак ця процедура має бути обов'язковою. Собака должна быть чипирована, собака может потеряться. Собака такс очень активная собака, поэтому она достаточно часто они гоняются за котами, просто теряются. И это абсолютная норма, когда собака чипирована. В любом цивилизованном государстве сейчас чип – это, по сути, необходимость, потому как собака в случае утери может легко найтись. Чіпування собакам та котам роблять для їх ідентифікації, наприклад, у випадку, якщо улюбленець загубився. Процедура цілком безпечна для тварин, заявляють фахівці. За допомогою спеціального шприця під шкіру чотирилапому вводиться чіп розміром з зернятко. Размер буквально маленького зернышка, которое вводится внутрь под холку животного, просто как укол. То есть ощущение есть, конечно, но если это правильно все быстро сделать, то животное буквально как укус комарика, не особо ничего не почувствует. Переживать не надо, никаких последствий после этого для него не будет абсолютно. Чіп, який вживлюють тварині, має 15-значний номер, який можна побачити за допомогою спеціального апарату. З допомогою цього номеру, який є індивідуальним, він не повторюється, і через сайт ми знаходимо власника, телефонуємо і кажемо йому, що ми знайшли вашу собаку, або це може бути кіт. Акція на чіпування означає, що процедуру на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» можна наразі пройти за зниженою ціною. В такий спосіб намагаються залучити якомога більше власників домашніх тварин. Найважливіше, що з допомогою чіпування та саме цієї акції ми хочемо привернути увагу людей, щоб вони були більш відповідальними та все-таки чіпували своїх тварин не лише під час акцій таких, а й завжди. Щоб чіпувати свого домашнього улюбленця, треба зареєструватись на сайті Animal ID Info та прийти до комунального підприємства «Центр захисту тварин» для встановлення чіпа. З 2010 року в країни Євросоюзу заборонений в'їзд тварин без наявності електронного мікрочіпа. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. У Миколаївському російському театрі відбувся бенефіс заступника директора театру Валерія Декштейна та актора Анатолія Соколова. Виставу під назвою «Коляда у місті Н» дивилися і наші кореспонденти.
Валерія Дикштина, заслуженого діяча культури України, глядачі зазвичай не бачать. Сам себе він називає працівником невидимого фронту, адже його завдання – забезпечувати злагоджену роботу всіх, хто працює над театральним дійством. За більш ніж 20 років служби у театрі він підготував та випустив на сцену близько 500 спектаклів. До Миколаєва приїхав з Білорусі у 1982 році. Отець з фронту писав мамі, щоб вона мене назвала іменем Валерія Чкалов, в честь Валерія Чкалов. І от я оказуюсь в Миколаєві, в театрі, який носив ім'я Чкалов. У мене тільки був небольшой перерив, я працював в театрі кукол, директором театру, где-то года 4. А так і опять вернувся в этот театр, і от уже за около 30 лет. Більше 35 років виходить на сцену Миколаївського російського театру актор Анатолій Соколов. Говорить, неулюблених ролей, навіть найдрібніших, для нього немає. Любопійки у Літкої грав, і Гаєву у Бойки грав, і Ванюшина у Пімінової грав. Вот. Це великі, огромні ролі. Дуже багато срочних було, причому не просто ввод, срочний ввод 2-3 дні, а немедленний, екстрений ввод. Вечером спектакль, а за 2-3 часа говорять, будеш водитися. І от і грав. Для бенефісу обрали повість Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом», але сценарій переписали під винуватців урочистостей і назвали виставу «Коляда у місті Н». В спектакль ми зробили небольшие вкрапления, посвященные этим людям, посвященные бенефисам. Мы сделали два небольших фильма, которые, ну, фильмы это очень громко сказано, скажем так, ролика, которые рассказывают очень коротко о биографии и о заслугах этих двух замечательных людей. Заступнику директора, художнього керівника з постановочної частини Валерію Дикштину 13 січня виповнилося 75 років, а напередодні, 10 січня, 70-річчя відзначив заслужений артист України Анатолій Соколов. У той вечір зі сцени для іменинників прозвучало багато побажань. У відповідь і вони вітали глядачів та усіх миколаївців. Здоров'я, здоров'я всім телезрителям нашим. Горожанам нашим любимым, всем здоровья. Это главное, все остальное приходящее. А это вечное. Попри поважний вік, ані Валерій Дикштейн, ані Анатолій Соколов не збираються на відпочинок, а планують нові сценічні роботи. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Людвіг Деч, «Пори року», презентація виставки картин під таку назву відбулась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Людвіг Деч – псевдонім митця, справжнє ім'я якого – Леонід Миколаєвич Деркач. Серед улюблених матеріалів художника – пастель, олійні фарби, темпера. В експозиції «Пори року» представлені 36 картин з пейзажною тематикою. Для автора вона найближча. Всім, мабуть, буде відомо, як от пішли в ліс гуляти, так? Де ми зупинимось? От, йдемо, шукаємо місце, де можна зупинитися. І раптом говорять, о, дивіться, як тут гарно. Так от, показати саме це, як тут гарно, це моя задача. Оце картина, оце якраз поляна, де можна сісти. Анна Наймушина відвідує всі можливі виставки в місті. Каже, деякі картини дають можливість відчути себе на тому місці, яке зображено на полотні. Експозицію «Пори року» жінка виділила особливо. Так все і зображено точно, і так тонко. Ну, просто глаза відвести невозможно, що дійсно відчуваєш, що навіть от кожен от цей нюансик, все, от іменно дуже тонка така художественна робота, зображення у нього. Ну, просто потрясає. Лідія Одегова – музейний працівник. Жінка розповідає, пейзажів бачила багато. На цій виставці відкрила для себе нове ім'я в мистецтві. Роботи виконані на достатньо хорошому рівні і согріти таким емоціональним теплом. Много лірічних робіт. Чувствується, що чоловік відноситься до природи, до окружаючому світу з великим інтересом і передає це все, можна сказати, що він пише душею. Під час творчої зустрічі Людвіг Деч розповів присутнім про свій творчий шлях та пошуки, а крім того, відповів на питання гостей. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І один із миколаївських тролейбусів перетворився на різдвяний вертеп. Пасажирів зустрічали колядники та пригощали короваєм. У ролі пасажирів побувала і наша знімальна група. Юлія Шевченко бере участь у різдвяному вертепі не вперше. Колядувала зі своїми друзями-артистами у тролейбусі і минулого року. Вважає головним у цій справі радувати людей. Святкова атмосфера, підтримання традицій українських. Я вважаю, що це одне з найголовніших наших, це наша мета. І ми повинні це робити, щоб продовжити це. Будемо дивувати піснями, будемо дивувати колядками. І, в принципі, все, що ми робимо, люди завжди дивуються. У вертепі задіяно два колективи – театр слова «Дарунок неба» і театр пісні співоче «Перевесличко». Як розповідає їхній керівник і організатор дійства Віктор Смирнов, зроблено це було спеціально, аби поєднати і пісню, і читання віршів. Щоб можна було, в народних традиціях потрібно в колядках і петь, і говорити, і робити так качественно, красиво, так, щоб задіяти серця, розщедрити зрителів. Кожен раз ми готуємо нову програму. Сьогодні ви навіть услышите нові колядки, тобто малоізвісні, неізвісні. Народные, современные композиторов разбивается. Подготовка идет 2 месяца. Колядувати в тролейбусі почали ще з 2013 року. Потім перерва на 2 роки у зв'язку з подіями на Майдані. І ось знову колядники вирушають міським тролейбусним маршрутом №2. Чи є, чи нема, пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Дівчата і співають, і пригощають пасажирів короваєм. Люди реагують по-різному. Дехто підспівує, багато хто знімає на телефон і фотографується з артистами. Люди кажуть, заряд позитиву отримали. Я одразу дивлюся на дівчинок і починаю підпівати. Сама українка, тому і знаю колядки. Це мене так, на мене зворушливо подіяло, що аж мурашки по тілу побіжали. Це перший раз таке. Хоч у нас там у селі буває, я з села, це Котляреве, недалеко, тут рядом з містом ми живемо. Дуже зворушливо. На цій зупинці наша подорож закінчується, а співочий тролейбус рушає далі. І далі звучатимуть містом слова щедрівок і колядок. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей понеділок. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.